справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю традиційно на телеканалі ТВ4 програма «Тернопільська погода». Та я Тетяна Скиба. 26 березня у світі відзначають фіолетовий день, який присвячений епілепсії та підтримці людей із цим захворюванням. Та ось якою нас зустріне погода вже цього дня у Тернополі та по області, дізнаємось далі. Усім привіт! Мене звати Софія. Погода по області. Хмарно з проясненнями. Вночі невеликі опади. Вдень без опадів. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла. Вдень 4-9 градусів тепла. Передаю привіт усім своїм рідним. Привіт, мене звати Юліана, і сьогодні я розкажу погоду по місту. Хмарно з проясненнями, вночі невеликі опади, вдень без опадів. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів тепла, вдень від 6 до 8 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм друзям і рідним. Передаю привіт своїм рідним та друзям. Психологи стверджують, що у той момент, коли у вас щось не виходить, варто згадати те, що робить вас найбільш щасливішим. Тож робіть це частіше і ви, наші глядачі. А я ж на цьому мить з вами прощаюся. До завтра. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.